Пане Сергію, хотілося б, звичайно, зачепити ще тему ситуації безпосередньо на фронті. Нині росіяни продовжують наступи довкола Авдіївки. Як пише британська розвідка, Росія атакує на південно-східних околицях міста, бої точаться за кожну вулицю. ЗСУ додають, що в межах йдуть бої в межах міської забудови. Що ви можете розказати, власне, про цей напрямок і що нам потрібно, чим підтримати наше військо, так, наших оборонців, щоб, власне, втримати Авдіївку? Ну, дійсно, зараз важкі бої йдуть не тільки на Авдіївському напрямку, на багатьох інших. Знаєте, от в мене особисто було сподівання, що все ж таки погода не буде допомагати росіянам в наступі, в тому сенсі, що ну вже земля така більш в'язка і вже болото. Але ні. Остання інформацію, яку от я отримав безпосередньо від різних підрозділів, тому що декілька днів тому якраз ми з командою проїхались по лінії фронту Харківська, Донецька, Луганська області. Там привезли допомогу нашим підрозділам. І те, про що я спілкувався вчора і сьогодні, я можу сказати, що вони навпаки йдуть в наступ, не дивлячись на те, що зараз йде сніг. Він не дає можливості працювати зараз FPV-дронам і Мавікам як зброї знищення і як гаджетам для спостереження. Але якраз під цей час вони важку техніку запустили, от під покровом цього снігу вони запустили важку техніку і вони просто пішли в наступ по деяким напрямкам. Так, іноді танки десь в'язнуть, але БМП, БТР десь пролітають і разом з десантом вони намагаються штурмувати наші позиції. Що стосується Авдіївки, ну, там просто хвиля за хвилею, не рахуючи взагалі, які там втрати в росіян, вони йдуть в наступ під якраз прикриттям величезної кількості артилерії, величезної кількості різного плану дронів, і FPV, і ланцетів, і за допомогою авіації, яка скидає там шалену просто кількість кабів, фабів, які прилітають, можливо, і не дуже точно, але таку потужну руйнівну силу мають, що вони ну руйнують будь-яке захисне укриття. Тому ну дуже дуже важко триматись, коли натомість в нас на сьогоднішній день нема такої кількості снарядів, яка була там на початку літа минулого року. До речі, пані Маркарова, посол України в Сполучених Штатах, сказала про те, що Україна стикається з критичною нестачею військової техніки. Йдеться про ракети-перехоплювачі, що, мовляв, ще гірша ситуація, ніж снарядами. А як ви бачите, пане Сергію, чому не включається Захід повною мірою, особливо зараз, коли суперважливо поставити Україні всю необхідну зброю для того, аби захиститися? В чому проблема? Це більше політика, чи технічно не можуть виробляти стільки снарядів, чи в чому справа? В першу чергу я б на перше місце поставив би все ж таки політичну кризу в Сполучених Штатах Америки. Тут, на жаль, ми бачимо цей там серіал «Санта-Барбара», який триває між республіканцями і демократами, і амбіції Трампа вони абсолютно ну, зараз перемагають над тим, що гинуть українці, там ніхто про це не думає. Головне просто отримати в майбутньому знову крісло там і посаду президента Сполучених Штатів. Тому, на жаль, ми от не отримуємо допомогу, яка нам ну зараз конче просто потрібна. На другому місці я би поставив все ж таки не підготовленість західних країн, тут і Європа, і Британія, і Сполучені Штати. До такого активного, такої активної форми бойових дій, які зараз проходять на території України, вони просто були не підготовлені. Я спілкувався з представниками Міністерства оборони Балтійських країн. Я спілкувався з послами різних країн, багатьох країн, які нам допомагають зброєю. І ще раніше вони казали: ви знаєте, ми не очікували, що така буде активна фаза бойових дій, і що так саме будуть проходити бойові дії. На таку кількість пострілів артилерії не розрахована навіть сама зброя. Ті там
хороша гаубиця, там три сімки, топори ми їх ще називаємо. Так от вони не витримують просто такої активної фази бойових дій. Навіть якщо снаряди є, то вони вже починають через певний термін там стріляти з серйозним розкидом цих снарядів. Вона вже не така точна, яка була раніше, на початку. І що посли, що представники міністерств різних країн кажуть, в нас склади порожніють. Зараз у світі проблема з порохами, зараз проблема з виготовленням дійсно такої кількості снарядів. А натомість в Росії що є? Є радянська зброя, величезна кількість, яка залишилась спадщиною ще з СРСР, раз. І є потужні союзники в вигляді Кореї і в вигляді Ірану, які готові допомагати, і Китай, до речі, так само, які готові допомагати, в яких є власні арсенали, які постійно працювали не над розвитком країн своїх, а над перегонами військовими. Тому їх склади на сьогоднішній день забиті повністю. Більш того, їх ВПК працює на військових коліях, і вони виробляють набагато більше, ніж західні країни. Ну і плюс західні країни трохи залишають все ж таки завжди собі, тому що вони розуміють, що якщо завтра Росія все ж таки піде і вже на них, то ну їм треба і самим чимось оборонятися. Угу. От безпілотники Служби безпеки України вдарили по двох нафтопереробних заводах у Краснодарському краї. Йдеться про Ільський і Афіпський заводи. В результаті атаки саме на Ільському, зокрема, сталася велика пожежа. Було уражено, кажуть, установку первинної переробки потужністю 3,6 мільйонів тонн на рік, ціна установки 50 мільйонів доларів США. Ну, гарні новини, звісно, ми регулярно отримуємо від ГУР, від СБУ, власне, такі повідомлення. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, чому ці цілі нині важливі? Тому що скільки б грошей не було в Росії, скільки б ресурсів не було, все ж таки, якщо підприємство такого напрямку, критично зруйновано, частково зруйновано, воно зупиняється. Воно зупиняється, воно не виробляє пальне, і потрібен час, навіть якщо вони зможуть обійти якимось чином санкції, і через якісь треті країни отримати обладнання, це все одно час. Тобто пальне не поїде на фронт. Тобто пальне не буде продано десь в інші країни, і вони не зароблять гроші. Це дуже вдала тактика наших структур, які займаються знешкодженням таких заводів. І це, до речі, говорячи про те, що в нас дуже добре розвивається напрямок розвитку от БПЛА, тому що якщо раніше ми говорили там про 100-150, 200-300 кілометрів, то зараз вже долітають наші БПЛА і на 1000 кілометрів, і вражають такі заводи, і це піде на користь нашому навіть фронту вже в найближчий там час. Як ви думаєте, чи є дискусія, діалог із нашими партнерами стосовно передачі такої зброї, яка могла б вражати все ж таки необхідні об'єкти на території Російської Федерації або окуповані, на території окуповані, наші українські, власне, тому що ми бачимо, що позиція Заходу в цьому сенсі така, що вони не дають нам зброю, тою, якою ми могли б користуватися, б'ючи по цим об'єктам на території Російської Федерації. Чи є такий діалог і чи можливо досягти якогось успіху або компромісу, власне, в цій історії? Тому що ми розуміємо, що те, як ми використовуємо безпілотники, це, звичайно, дуже ефективно, але було б набагато ефективніше, якби нам допоміг з цим Захід так само. Ну, я впевнений, що діалог є. Більш того, певні перемовини, вони успішні. Єдине, що ми про це говорити публічно не можемо. І головне, нехай вони просто там будуть в вигляді потім вражених об'єктів якихось виглядати. Давайте згадаємо, що в нас було на початку повномасштабного вторгнення. Джавеліни і енлави. І то не в достатній кількості. Потім почали говорити про західну зброю якусь там вигляді там 3-7, краби, там ще щось.
Навіть мови не могло бути про хаймарси, абсолютно. Навіть мови не могло бути про танки, леопарди, чи челленджери, чи абрамси. Абсолютно неможливий діалог з приводу атакамсів. Абсолютно неможливий діалог з приводу Storm Shadow і так далі, і тому подібне. І вже закінчуючи, ну, на сьогоднішній день, це така родзинка, це F-16. Mm-hmm. Тим не менш, я думаю, що ця війна, вона вже показала світові, познімала маски з усіх, і всі чітко вже розуміють, де реальні червоні лінії, хто і що реально має на думці з приводу тих там кремлівського режиму і військових злочинців, які приймають певні рішення, де вони дійсно можуть зупинитись або не можуть, і так далі, і тому подібне. Тому на сьогоднішній день західні країни вже чітко розуміють, що якщо вони не будуть нам допомагати в повному обсязі, то в принципі реально вони будуть воювати в своїх країнах. І я вже говорив, чого вартує там філіжанка кави спокійно випитою десь у Відні, чи в Празі, чи там в Берліні, чи в інших якихось великих містах, столицях різних країн. Це якраз вартує життя українців. І тут справа в тому, що Україна не така велика країна в порівнянні з Росією. І, на жаль, у нас так само є втрати. І, на жаль, може прийти той час, коли нам, може, дадуть цю зброю, але воювати вже буде нікому. Тому треба зараз наздоганяти, дійсно, налагоджувати і свої заводи військові, і давати нам ту зброю, яка дійсно дасть перевагу, щоб перевага була більше в зброї, важливіше, ніж зараз, що важлива не зброя, а кількість солдат, ну, принаймні для Росії. Спасибі вам величезне. Сергій Гайдай, громадський політичний діяч, голова Луганської обласної військової адміністрації в 2019-2023 роках. Щиро вдячна вам. Друзі, я нагадую, що ви можете коментувати цей ефір, обов'язково лишайте ваші запитання, ставте лайки і не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Сейчас», аби бути в курсі всіх важливих повідомлень. На все добре, хай щастить. Дякую вам, до побачення.